Районні депутати готуються до чергової 9-ї сесії Надвірнянської районної ради. У вівторок, 25 жовтня, відбувся День депутата. Обранці обговорили проекти рішень, які пропонуються на розгляд сесії, та заслухали доповідачів з ключових питань. Зокрема, йшлося про хід виконання районних цільових програм та внесення змін до них. Звітувало перед місцевими депутатами і керівництво райдержадміністрації, яке доповіло про районний бюджет за 9 місяців цього року, а також використані кошти з головної скарбнички. Надходження до загального та спеціального фонду районного бюджету склали 581 мільйон 473 і 1 тисяча гривень. З них міжбюджетні трансферти з державного та місцевих бюджетів 514 мільйонів 253 і 3 десятих тисяч гривень, в тому числі базова дотація 20 мільйонів 304 і 2 десятих тисяч гривень. Освітня субвенція 118 мільйонів 974,9 тисяч гривень, медична субвенція 58 мільйонів 749,5 тисяч гривень, субвенції з державного та місцевих бюджетів в сумі 316 мільйонів 224,7 тисяч гривень. У процесі засідання місцеві обранці заслухали виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку району за 9 місяців. Цікавились депутати ремонтом доріг на Надвірнянщині. Проводився ремонт доріг у двох напрямках. Там побитково склалась така ситуація, це оця дорога Битків-Білозорина. Склалась така ситуація, що сільський голова десь виділяв кошти сесійно, є в мене рішення сесії з його підписом, з мокрою печаткою. Але зателефонував йому і кажу, треба ту частину дороги, яка недороблена, доробити. Він каже, у мене вже грошей немає, там щось казначейство мені повідомило. Якраз є Надія Ярославівна, може вона трохи ясність внесе, що у мене вже не 98 тисяч, у мене вже там 55. А за 55 вже ніхто не хоче йти робити. Зробили кусок дороги, але він завузько зроблений, це факт. Зроблено 4 метри, не 5 метрів, і в принципі, якщо буде осінньо-зимовий період, може бути аварійність. Тому над цим ми працюємо. Найкоротший термін – Богорочанський ДЕТ на 55 тисяч доробить. Крім того, ми будемо працювати з сільським головою, з селищним головою, щоб це було не 55, а так, як 98, так, як проголосували депутати Битківської селищної ради. Крім того, районна державна адміністрація, вони звернулися для того, щоб більшу частину до більшу ділянку дороги зробити. З меморандуму з нерудником ми маємо ще їм допомогти у щебні в кількості 200 тонн. Олександр Володимирович попередньо дав погодження, тому тут технічно постараємося, щоб найкоротший термін, поки є тепло, щоб це було зроблено. Депутати не оминули увагою і початок опалювального сезону у районі та місті. Продовжили осінні канікули школярі Надвірнянської загальноосвітньої школи номер 1 у зв'язку з аварійним ремонтом каналізаційних мереж та учні Битківської загальноосвітньої школи першого ступеня. Причина – відсутність тепла. Під зривом старту подачі тепла мало не залишилося і дві міські школи. Проте ситуацію вдалося врятувати засіданням позачергової сесії міської ради та втручанням районної влади. Люди підступно і методом шантажу змусили органи місцевого самоврядування продовжити собі ще на один сезон оренду цілісного майнового комплексу. А шантаж полягав саме в тому, що відмовились надавати вчасно тепло в ці навчальні заклади і культурні заклади, які я вам озвучив. Тому я би хотів, щоб ви для себе це відмітили як пріоритетне завдання для всіх нас і для адміністрації, в тому числі, на наступний рік. Ми вже десь з Сергієм Романовичем вчора спілкувалися, з Віктором Миколаївичем Ягишем, ходили туди по об'єкту. Навіть є комерційна пропозиція з енергетик, така фірма є харківська, якщо я не помиляюся. Вони готові побудувати модульну котельню за 2,5 мільйони її вартість, 150 тисяч монтаж і 30 тисяч доставка до Надвірної. Це нецілих 3 мільйони гривень. Крім того, якщо врахувати ще затрати, які буде
мати район і місто, бо я сподіваюся, що і в даному випадку місто підкладе плече, якщо ми це будемо робити за власні кошти, то врахувати затрати РЕМу, затрати управління газового господарства, я думаю, що ми на 3 мільйони гривень мали би вийти і поставити крапку в цій історії. Ми вкотре заявляємо, що опалювальний сезон і та структура, яка виробляє, генерує і подає тепло, це буде останній опалювальний сезон у 2016-2017 році. Після закінчення засідання депутати розійшлися працювати по комісіях. 9-та сесія Надвірнянської районної ради запланована на 3 листопада.